Окей. Всім привіт, мене звати Ткач Михайло. Я сьогодні буду з вами говорити про гру на других столах у британському парламентському форматі та аналітична промова. Перше, що я хочу сказати, ті, хто грають в британку, підніміть руку, хто грав в якісь інші формати в житті своєму. Окей. Є принципова різниця британки від інших форматів. І він полягає в тому, що зазвичай у дебатних раундах грають дві команди, одна проти одної. Гра на других столах дещо урізноманітні, такі прості дебати. Там є декілька аспектів. Перший аспект. Коли ви граєте на других столах, ви готуєтеся автономно від перших столів. І тому в дуже частих ситуаціях ви є певною мірою заручниками тих дебатів, які вже перед вами відбулися. Тому сьогоднішній тренінг мав бути розбитий на декілька частин. Але в силу того, що інші тренери мають ще гірший голос, ніж в мене зараз, мені прийдеться зробити те, що зазвичай я роблю за 5 годин, зробити за годину, годину 20. Але я тим не менше думаю, що це буде робота доволі таки ефективною, успішною. Веду пару правил. Значить, тут немає абсолютних авторитетів. Якщо у вас є якийсь такий досвід, який не співпадає якось з моїми словами, то я вам даю право помилятися. Крім того, я дуже буду тішитися вашій активності. Моєю метою є не просто розповісти вам про те, що відбувається на других столах. Моєю метою є, щоб завтрашній четвертий раунд команди, які будуть грати другий стіл, набагато впевненіше себе почували, заробляли перші місця і були більш такі, скажімо так, прошарені в цих питаннях. Значить, тренінг мені буде складатися з 3 частин. Перша частина – взагалі функції першого гравця у других лініях. Це член уряду і член опозиції, що він, в принципі, має зробити для своєї команди. Друге, про що я буду говорити, що робити, якщо перший уряд закопав вас. Я поясню потім, що це означає. І третє, найбільшу частину мого тренінгу і, мабуть, найбільш гарячу частину свого тренінгу, ми будемо говорити про аналітичну промову. Let's begin. Значить, перший гравець другого уряду. Він називається член уряду. Його глобальною місією є ввести хоча б якийсь новий подих у ці дебати, які вже відбулися. Як це відбувається? Зазвичай відбувається в дебатах так, що весь основний конструктивний матеріал говорить перший уряд. Всі ті аргументи, які знаходяться на вершині, якось так вершки, я ще їх так називаю, саме вони знімають. Принциповим завданням у першого гравця другого уряду є знайти нову інформацію, яку він може використати для того, щоб внести цей новий подих у ці дебати. На своїх тренінгах я говорю, що є принципово дві різні стратегії, які дуже часто між собою комбінуються. Але в принципі, для того, щоб внести якийсь свій внесок в гру, цілком достатньо одного з них. Перший я називаю копати. Що це означає? Дуже часто перший уряд тезово, не дуже якісно, без прикладів, виводить певну логіку свого кейсу. Він там пояснює певну логіку, але дуже часто він не доробляє свою роботу до кінця. Максимально ефективна презентація кожного аргументу передбачає певну структуру, про яку говориться десь там в котеджах, де зібралося аж 8 чоловік, де говориться про конструктив. Тренінг, про який я зараз буду говорити, він більше орієнтований на тих людей, які вже щось трошки попробували в конструктивному матеріалі і шукають творчості і натхнення для того, щоб шукати ще щось. Як це робиться? Копати. Зазвичай це виглядає приблизно так. Є якась теза, напівдоведена, і базовою функцією другого гравця, в плані копати, є доведення його до логічного завершення, до логічних висновків. Давайте розберемо будь-яких із прикладів. Давайте мені будь-яку резолюцію, яку ми розберемо. Ми його прямо так на пальцях зараз і розглянемо. Будь-яку. Армия Евросоюза. Ні, давайте ту, що не гралися. Хорошо. Моральные принципы. То, что исполнение Ні, не то, що не підготовку. собственных желаний должна стоять выше моральных принципов. Це... Добре, окей, добре. Уряд, допустимо, так? Що ми маємо егоїстично виконувати якісь свої власні міркування. От ми говоримо, що кожна людина має право на певну творчість. Кожна людина має право реалізовувати себе в цьому житті, здобувати ці свої креативні бажання, реалізовувати там себе в мистецтві, на науці і так далі, і так далі. Тому наше право
реалізовувати наші бажання є базовим правом, яке записано у Конвенції з прав бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І ви пояснюєте, наскільки воно принципово і базове для цієї людини. І тут в кінці вашої промови у суді часто постає питання. І що з того? Ну, окей, ви маєте право. Яким чином це право ущемляється? Незрозуміло із цього аргументу. Яким чином це право забезпечується? Яким правом воно збирається забезпечуватися краще? Що ви взагалі хочете міняти? Фактично, у цьому аргументі звучать хороші, класні слова, які там внутрішньо тебе мотивують. Я молодець, я талановитий, але абсолютно не дає можливості до того, щоб зрозуміти, як уряд міняє цей статус-кво. Виходить другий уряд і каже, що у нашому світі максимально ефективно використовувати талант у кожної людини. Тому що, в принципі, ми всі різні. Але абсолютно в кожного з нас є певна міра таланту, певна міра бажань, потреб. І насправді всі ми, якщо разом кооперуємо між собою, ми є ефективніші. Тому що суспільство від нас отримує максимальний профіт від кожного з нас. В той же час у тоталітарних системах суспільство диктує людині, якою вона має бути і що вона має давати. І тому дуже часто права і свободи кожної людини є більш ущемлені. Щось таке похоже на те, що я говорив перед тим. Але далі слугує дуже ключова фраза. Я чітко зараз порівняю переваги і недоліки, і це буде значно краще, ніж це було зроблено в першому уряді. Коли я скажу, що право кожної людини це не тільки є забезпечення якогось там універсального права для них таке, а це є спосіб зробити суспільство набагато краще. Давайте проаналізуємо за будь-яким із випадків. Нам потрібно зробити чобіт. Так? Для того, щоб зробити чобіт, нам потрібна шкіра, її потрібно вичинити, нам потрібно зробити шнурівку, підошву, їх якось шити, попастувати, почистити і так далі. Так далі. У світі розділення праці здійснило таку класну штуку, що кожен, хто має якийсь певний талант, роблячи цей черевик, може реалізувати свій талант в цьому черевику. І цей черевик буде набагато кращий, аніж би його робила одна людина. Це було набагато краще, це було набагато швидше, набагато дешевше. Насправді концепція цього черевика діє не тільки в концепції цього черевика, а нашого суспільства загалом. Тому реалізація наших егоїстичних цілей не йде в розріз із реалізацією якихось суспільних благ, а навпаки його доповнює. Бо суспільство може бути ефективним і якісним тільки тоді, коли ефективна і якісна кожна людина. На це моє доведення пішло приблизно в 3 рази більше часу. За моїм підрахунком, десь близько 2 хвилин, якщо не це говорити. Але це концептуально має більшу вагу, аніж сказана фраза попередня. Якщо ви те, що я щойно сказав, записали би і проаналізували, насправді я нічого принципового нового не сказав, якусь нову ідею я не вніс. Я просто краще пропрацював цю модель, з якою працював перший уряд. Окей? Як це робиться? Для того, щоб вам зрозуміти, чи добре попрацював перший уряд із цим, уявіть собі картинку, закрийте очі і уявіть, як це все відбувається. І якщо у вас виникає питання, і що з того, то знайте, ви можете копати цю тему далі. Це перша стратегія. Вона не є дуже ефективною. Чому вона не є дуже ефективною? Часто суддя може її не зарахувати як ваш власний внесок. Що в такому випадку гравець робить? Гравець підкреслює, що це власне його внесок в цю гру. Він каже, перший уряд нам чудово пояснив, що це право є універсальним. Але я вам покажу, що це воно не тільки універсальне, а воно ще й не йде всупереч із правом розвитку суспільства, моральними нормами і так далі. Окей? І я якось його так більше обобщаю і так перетягую цей аргумент на себе. Якщо цього не робив перший уряд, якщо він на цьому не акцентував увагу, суддя навіть не буде пам'ятати, що перший уряд про це сказав. Це повністю поінт залишиться за вами. Тому презентація в дебатах дуже часто має значення. Але вона має значення як інструмент підкреслення дійсно важливих речей, які ви хочете підкреслити. А не просто гарно поговорити. Це стратегія попа. Чи зрозуміло цю концепцію, чи мені ще на якомусь прикладі її повторити? Вопрос можно? Да. Стоит ли повторять тезис, по сути, после первого слова? То есть судья уже записал этот тезис, скорее всего, если ты повторишь этот тезис, то... Я розумію. Да? Я розумію. В залежності, як суддя записує. Якби я це записував, варто. Бо я записую логічні цепочки. Я вам можу показати, як я веду запис. Я вам не можу показати, як я веду запис. Але я розумію, про що ти говориш.
концепція полягає в тому, що дуже часто, допустимо, в російських дебатах дебати починаються з філософії. Спікер виходить, представляється і каже: кожен з нас повинен дбати про те, щоб наші діти жили як мінімум не гірше, аніж ми. Тому політика, яка спрямована на енергозбереження і відтягування фатального кінця, є несправедливою до наших дітей. І ми вважаємо, що енергозбереження є більш ефективною стратегією розвитку нашого суспільства. Ні. Альтернативні методи енергії є більш ефективним способом розвитку нашого суспільства, аніж енергозбереження. Це філософія, це така теза. Вона правда довга. Так? Якщо ти пропонуєш таку тезу, то їм базовою метою є її довести. Так? Але у процесі доведення суддя і так записує логічні ланцюжки. І якщо ця ж теза була сказана першим урядом, але ланцюжок обірвався на чомусь непонятно чому, так? А якщо ти це показуєш із наслідками і з всіма витікаючими, то звичайно, що цей поінт для тебе буде сильний і можна його перефразувати, але зрештою можеш зразу сказати, що ти будеш говорити про те саме, про що говорив перший уряд, але ти це реально докажеш. Можна навіть на це м'яко вказати, ну, правда, не грубо. Що не було доказувати. Прошу? Що сказати на те, що першим гравцем Так, але, на жаль, не всім можливо зрозуміло, що сказав перший уряд, і я би хотів пояснити наслідки негативні, які наступають після цього. Це правомірно, це фейрплей. Але головне не робити це по-хамськи. Це перша стратегія. Друга стратегія це вшир. Вона є значно складнішою. Вона не завжди вам буде получатися, особливо якщо ви початківці. Суть полягає в тому, що ви готувалися до гри. Ви працювали з матеріалом, ви сідаєте на крісло, і перший уряд викладає весь ваш матеріал, який ви собі нам написали. Ну, бувало, стикалися в такій ситуації, так? Ситуація насправді дуже складна. Є такі, ну, це старі розробки, це ще методички 90-х років по британському формату. Є квадрат аргументації у британському форматі парламентської дебати. Хто чув про таке? Що саме? Квадрат аргументації у британському форматі парламентської дебати. Ну, суть зводиться до того, що один блок ми пояснюємо там, переваги нашого кейсу, другий блок ми там показуємо недоліки контркейсу, там, третій ми ще там щось робимо. Ну, одним словом, є одна зі стратегій дуже класних, називається філософія. Будь-яка тема, яку би ви не грали, завжди опирається на певну мораль, на певні цінності, на певну філософію. Якщо ви відчуваєте, що геть біда з вашим кейсом, ви повинні перевести цей кейс у то поле, де ви відчуваєте, де ви можете копати і копати. У моєму румі, хто грав у моєму румі? Підніміть руки. От. Власне, пішла реклама. Стосовно того, що... Ні, маю на увазі в цій останній грі. Окей, добре. Стосовно того, що я казав. Остання тема, у кімнаті, де я судив, був конфлікт, короткострокова перспектива, а другі говорили про довгострокову перспективу. Але у плані енергозбереження, ну і альтернативних видів джерел. Якби повна біда була із реальним матеріалом, з яким треба працювати, якби я грав у другій лінії уряду, так, я би говорив, що окей, ми з вами погоджуємося, що дуже багато елементів вашого кейсу є цікавими, їх можна слухати. Але у нас є конкретно зараз певні цінності, які є більш важливими, аніж ваші. І дуже просто там можна було і ввести, що у нас зараз реальні фінансові проблеми. Ми не готові витрачати багато грошей в альтернативні види джерел. На дворі 2014 рік і у нас ще 27 мільярдів доларів має прийти з МВФ, за які ми будемо розплачуватися 3 роки. І нам не до альтернативних джерел енергії. Ми би встигли зробити енергозбереження. Окей? Ну тобто, ви вже боретеся не на площі того енергозбереження краще, чи краще альтернативні види джерел. А ви говорите, що в даній ситуації будь-яка короткострокова перспектива є більш пріоритетною, аніж довгострокова перспектива. Бо до довгострокової перспективи ви можете не дожити. Те ж саме робить, в принципі, опозиція. Яка показує, що ми 20 років живемо за короткостроковою перспективою, яка нам так нічого і не принесла, і ми тут далі обговорюємо можливості короткострокових перспектив. Це дебати, це вже перетягування канатів. Це вже та трошки слизька площина, щоб ви розуміли. Але на цій площині можна цілком релевантно побудувати ваше якісне розширення. Є ряд аспектів. Якщо ви граєте по філософії, обов'язково переводите цю філософію до вашого кейсу. Ви його маєте прив'язати.
Якщо ви повністю свою промову говорите про цінності не знаю, утилітарної системи справедливості Джона Роуза чи ще там когось, і абсолютно не говорите про ту резолюцію, яка у вас подана в темі, і вам сказав головний суддя, то це вважається, що це так званий out of top. Ви про щось говорили не про дебат. Як цього уникати? Я на листочку, я за освітою філософії, мене часто уносять. Я собі на листочку жирними буквами, якщо я збираюся це робити, пишу, яка в мене резолюція. І кожного разу, коли я дивлюсь листочок, я знаю, про що я маю сказати, що то якось прив'язано до тої теми. Окей? Це робіть дуже обов'язково. Тому що велика ймовірність, що вас суддя не зрозуміє. Не всі закінчували філософський факультет Прикарпатського національного університету. І є такий, одним словом, риск. Щоправда, філософія – це, звичайно, не єдиний спосіб, як грати на других столах. Є ще такий спосіб, який вам прийде вже з досвіду, деколи вже прийшов як інсайт. Це продумування аргументів на ходу. Таке дуже часто буває. Основна ваша ціль насправді не придумати цей аргумент. Ну, тобто, придумали, якщо він прийшов до вас в голову, окей, він у вас є. Ну, продумати логіку цепочку, це ви мусите навчитися, ви мусите це вміти. Ви маєте ходити повз кіоски і ви вже там проробляєте там, якусь логіку. Так, чай подорожчав на 50 копійок, певне подорожчала нафта. Тут інший механізм дуже важливий, насправді, на других столах. І я вважаю, що це найважливіше в дебатах. Це є тісний зв'язок з вашим тімейтом. Тому що при підготовці до ігор я часто спостерігаю навіть на цьому турнірі, що ви не спілкуєтесь між собою. Що один гравець пішов щось собі писати, другий собі щось пішов писати. Це вже погано. І навіть коли ви готуєтеся разом, ви знаєте, про що ви будете говорити, який у вас кейс, яка у вас концепція. Приходиться діло до того, що ви продумали аргумент. У нас маленькі кімнати, ви не маєте можливості про це нормально пояснити тімейту. І виходить, що ви сказали отакий кейс, але у вашого тімейта це не записано в листочку, що ви це мали сказати. І він на це не акцентує увагу в своїй аналітиці. І тим часом він не робить ту роботу, що він мав би робити. Не показує вашого вагомого внеску в цю гру. Ну і воно так вже виходить так собі. Ми вважаємо, що аналітика не дуже цікава. Окей? Що в цьому випадку робити? Тренуватися своїм тімейтом, користуватися записами, одне одному показувати і так далі, і так далі. Як ще використовувати записи, я поговорю вже в третій частині своєї програми. То була перша частина. Як знаходити натхнення для того, щоб знаходити нові аргументи. Аналогії. Я завжди до них звертаюся, вони завжди мені допомагають. Я завжди говорю про фундамент будинку, які там колеса, які там винайдені. Пам'ятайте, всі найвагоміші, найсерйозніші речі завжди базуються на чомусь найелементарнішому, що можна показати на пальці. І якщо вам інколи тяжко говорити про якісь дуже складні речі, починайте говорити з тих речей, які у вас під руками. Ви в кімнаті можете побачити безліч предметів, які вас можуть наштовхнути на якісь нові ідеї. Вашим якісним внеском не вважаються нові приклади. Якщо перший уряд назвав в якості прикладу СРСР, а ви ще в розширенні згадали Аргентину, це не вважається, що ви щось якісно змінили в цих дебатах. Якісною зміною в дебатах, і це собі запишіть навіть, є внесення певної нової логіки у дебат. Що це означає? Це означає, що ви можете повторити аргумент, що сказав перший уряд, повністю. З одною відмінністю. Він назвав одні наслідки, а ви можете придумати ще нові наслідки. Це вже буде нова логіка. Дуже часто і певний приклад має певні наслідки. Ну, певний кейс, так? І про це говорить перший уряд. Єдине, що ви робите, ви просто його трошки змінюєте. Ви просто називаєте якісь інші можливі наслідки, які не є. Більше того, в принципі, ви можете називати ті наслідки, які йдуть у найфінг з першим урядом. І я вас зараз навчу, як уникати найфінг. Дуже просто. Дивіться. Проституція, легалізація проституції. Ця палата легалізує проституцію, тому що вважає, що якщо це буде легально, то заборонений плід є солодким, але якщо це буде легально, людям не буде це цікаво, це буде доступно, і зрештою воно піде на спад. Тобто рівень поширення проституції піде на спад. Ви якось там це доказуєте, і так далі, і так далі. І саме тому ви будете мати позитивні ефекти для медицини, тому що там буде зменшуватися поширення віцидів і ще там якісь там цепочки проводять. В той час у другому уряду ви можете сказати, що швидше всього перший уряд мав рацію. Дійсно, зменшиться. Але навіть якщо не зменшиться, а збільшиться,
то ми все одно будемо мати такі-то, такі-то і такі-то наслідки. Тобто ви не ввійшли в найфінг, ви погоджуєтесь з позицією уряду, але ви прораховуєте інші можливі наслідки, про які не говорив уряд. Увага! Обов'язково говоріть і звертайте увагу, що ви не йдете в найфінг з першим урядом. Бо суддя може це розцінити як найфінг. Це дуже серйозна помилка для другого уряду. Хто не знає, що таке найфінг, я зараз поясню. Підніміть руку, хто не знає найфінг. Добре. Найфінг – це логічне протиріччя з вашим тімейтом. Або з попередньої команди, якщо ви в уряді граєте. Або сам собою. Є три види найфінгу. Сам до себе, до тімейта і до подібних. Отак. Уникайте найфінгів, його можна уникнути, але якщо ви бачите ще якісь можливі наслідки, це вважається вашим внеском в гру, це є нова логіка, це є нове поле для опозиції, для дебатування, і це окей. Окей? Чудово. Все, перша частина ушла. Найскладніша тема. Ну, із тих трьох. Бо третя я найбільше люблю, а друга найскладніша. А перша я читаю перша. Друга частина у нас така. Що робити, якщо нас поховав перший уряд? Закопав. Таке інколи трапляється, що волею Божого провидіння нам попадає така команда в перший уряд, яка взагалі не розуміє, про що вона має говорити. І вона робить якусь таку дуже стрьомну штуку, наприклад, як білка. Так? Вона взагалі або не орієнтується в темі, або надто слабко це робить, або якось робить неможливою гру, щоб ви не зробили до неї найфінг. Приклад, білка. Так? Ця палата легалізує проституцію, виходить перший уряд і каже, під проституцією ми маємо на увазі політичну проституцію. Тобто ця палата дозволить змінювати фракцію в нашому парламенті. Ну, ви розумієте, в цей момент другий уряд Севії. І все те, що вони робили 15 хвилин, не розуміють, що ні о чому. У них є відповідно, і ситуація така, така цікава, що опозиція каже, ми погоджуємося, що це білка, але ми навіть на цьому полі вас розірвемо. Вони приймають цю резолюцію, і першу лінію вони повністю грають, допустимо, по саме такому розумінні порнографії. Виходить другий уряд. В нього є пару можливостей, так? Піти в найфінг, або грати по бреду. Чесно, наскільки я спілкувався з суддями, немає одностайної думки, що робити краще. Таня, що робити краще? На моєму досвіді краще вже рахуватися з першим урядом і робити все можливе в рамках того, що було в лісі. Так. Я також такої думки. Ситуація полягає в тому, що глобальною місією першого уряду є зробити дебати цікавими. Їм вдалося. Так? І якщо ви зможете знайти поле для дебатування з першим урядом, що ви зможете щось там зробити з цією темою, або хоча б якось викрутити її в конструктивне русло, і на повному серйозі це пояснити без фану, то суддя це оцінить як дуже серйозний внесок в гру. Бо тільки на якісь там п'ятій промові він починає розуміти, про що реальна тема. Бувають такі ситуації, білки, я в такій ситуації був. Я грав з московськими школярами на фаєрі. В останньому раунді, де нічого не вирішувалося, це був треш-рум. У нас була така тема. Ця палата вважає, ця палата веде цензуру на особисте життя відомих людей. І інтерпретацію. Під відомими людьми ми розуміємо гравців інтелектуальної гри що де коли. І починають нести бред, що насправді потрібно відмінити цензуру. Тобто треба зробити їхнє особисте життя публічним. І вони говорять про те, що потрібно знімати порнографічні ролики на центральних телеканалах, що насправді гравці ще доколи це не люди, які там ходять в бібліотеки, а що вони там нормальні, живі, цікавляться, це буде мотивувати людей читати книжки. Ну і все в цьому дусі, коротше, перший уряд не валить. І в цій ситуації, якщо чесно, дуже складно. Вихід був дуже простий. Абстрагуватися від що де коли, абстрагуватися від порнографії і просто грати по кейсу. Просто те, як це бачили гравці. Причому такий невеличкий ребатл по діагоналі, так, два слова. Я чув, що ви говорили, називається такий ребатл. І вводите фактично конструктивну лінію гри. Вам приходиться це. Ваша така місія бажано не війти в найфінг. Робити все можливе, щоб це не було відвертим найфінг. Грати по широкій резолюції.
Тобто ви забуваєте мене щодо коли, ви граєте по широкій. Всі публічні лінії. От, наприклад, коли треба аналізувати останньому ігроку, що він має казати? От це третя частина моєї. Ага. А можна питання? Так. А якщо робити, якщо перший гравець першого столу, ну тобто перший уряд, він сквіру вводить, Так. і якби ми кажемо про те, що наше завдання пропустити його. Але перед цим ще є перша опозиція, Так. яка підтримує цю підтримку. Ось, я за це і кажу. Тобто ми все рівно... Ти робиш невеличкий ребатл на твою позицію. Невеличкий. Багато часу не затрачаєш. Не є твоєю основною функцією ребатл з першої позиції. Розумієш? Ти основною функцією введення нового матеріалу. Тобто навіть якщо два стола вводить Тако собі, ну, скажи пару слів про них, що оце не буде діяти, це неефективно, це взагалі непонятно. Ну, я так утрирую, звичайно, що це більше часу треба, але на цьому якщо, не акцентуйте, якщо це дуже погано зробили перші столи, візьміть на себе цю функцію. Без дефініції, без нічого, просто беріть широку резолюцію і реально її доказуйте. Якщо геть біда, чорт з ним, ідіть в найфінг. Найфінг дуже часто це вже менша помилка, аніж грати на бред. І є деякі теми, які просто вам деякі моральні цінності не дозволять продовжувати цю лінію. У мене була ситуація, коли там був невеличкий сквір, я вирішив піти в найфінг, і навіть казали, що поставили третє місце, не так вже і погано все було. У нас змінюються підходи до британського формату. Тобто немає чогось такого, за що є автоматичне четверте місце. Так? Немає такої помилки. Як оцінюється ще трудно? Хто найбільше натупив, той має четверте місце. Це означає, що якщо виходить прем'єр-міністр і робить 3 найфінги у своїй промові, то не ставте йому зразу четверте місце, там, якщо ви це голосуєте. Дослухайте до аналітики опозиції. Так що все можна. Так же само тут. Тут дивитесь по ситуації, тут я вам поганий порадник. Бажано не входити в найфінг, але бувають ситуації, де ви можете цього. Дуже радію, коли з цього приводу другий уряд іронізує. Коли каже, давно не чув хорошого кейсу, змістовного дійсно. Якось так воно підживлює гру, і це дає розуміння судді, що ви щось будете з цим робити. Що ви прохавали, що це якийсь бред, і ви щось будете з цим робити. Давайте такі сигнали судді. Судді таке люблять, судді на таке включаються, судді дуже часто відкладають той листок, далі, відкривають новий листок. От таке. Чи є питання по цьому другому блоку? У мене питання. Так, звичайно. Дивіться, ми кажемо про те, що ми можемо пропустити і знову вводити свій кейс. Так. Але сам цей пропуск і вводення нового кейсу не буде називатися найфінгом. Найфінгом до першого уряду? Так. Я Тобто різниця між найфінгом і пропусканням цього. Дивись, елементарно. Оце, що я кажу по проституції, так? По чому ти маєш грати? Ти маєш грати по проституції, де там надання сексуальних послуг, чи ти маєш надавати вже проституцію як поняття зміни фракції? В цілому. В цілому, уряд грав повністю по змінах фракцій. І ти грай по змінах фракцій. Але ще ширше. Так, все правильно. Грай про зміну фракцій. Але не говори бредові типу речі. Звертайся в конструктивне русло. Намайся звернути. Як це зробити? На проституцію це дуже складно. Зі що деколи дуже просто. Тобто вони говорять, що що деколи повинні публічно показувати своє особисте життя, сексуальне життя по телевізору, для того, щоб люди знали, що вони там нормальні, адекватні люди. А ти кажеш, будь-якій публічній людині дуже важливо, щоб цю людину розуміли і підтримували. І ми не можемо підтримувати ту людину, яка для нас є за океаном божеством. Ми набагато тепліше відносимося до тих людей, які до нас є ближче. Саме тому відомі люди ведуть свій твіттер. Саме тому вони інстаграмлять, що вони їдять. Вони розповідають про свої подорожі. Просто часть, получается, кейсов мы открываем. Мы говорим, Да, что не проституция, а другие способы. Ні, зараз Не порнография. що деколи. Я кажу, що загалом публічне життя це прекрасно. І це треба робити. І це більш ефективно. Зверни увагу, я не йду в найфінг із першим урядом, який говорить про що доколи, так? Просто часть. Он и Просто- это подтверждает и Так, расширивает. розширюю по широкому кейсу, що взагалі публічне життя набагато краще, ніж не публічне життя. І ти уникаєш цього ефекту. І твій аналітик, ми зараз скажемо, що він зробить в результаті, покаже, що ти єдиний геній дебатів, який був на цьому рамку. Який вшарив, про що треба грати. А якщо перший уряд вводить неправильну резолюцію, наприклад, в мене було таке, що по соціальних державах, а перший уряд соціалістичні держави. Так. І тоді що робити? Опозиції чи... Уряд.
другому уряду, в залежності, як зреагувала опозиція. Якщо опозиція сказала, це бред, ребята, ми валимо вам контрінтерпретацію, то ти можеш прийняти їхню контрінтерпретацію і так трошки підзабити на перший уряд. А если нет? А якщо перша лінія повністю зіграла по кейсу першого уряду, бажано підлаштовувати. А як краще робити першій опозиції? Грати чи казати, що А це в твоїх котеджах. В тих котеджах тренінг, що там робити на перших столах. Стосовно других столів, два слова буквально про опозицію. Часто виникають питання, чи є найфінг у опозиції. Є найфінг у опозиції чи ні? Може бути. Може. Добре. Чому? Не париться. Між урядами точно є найфінг. Вони точно мають дотриматися єдиної філософії політики. Свої, обох позицій. Стосовно найфінгу опозиції, це дуже складне питання, і фактично його в Україні ми вирішили приблизно. Більшість тих турнірів, які відбуваються під патронатом Федерації дебатів України, ми вважаємо, що у опозиції найфінгу між собою немає. Тому що основним завданням опозиції, місією, є спростування логіки уряду. А яким чином вони вже це будуть робити, це вже їхнє завдання. Це вони вже цим можуть паритися. В них абсолютно інші складнощі. Дуже тяжко інколи побудувати лінію опозиції, щоб вона між собою не протирічила. Є такі теми, де це майже неможливо. Але це все одно можна легко уникнути тим способом, який я вам вже назвав. Що можливі ще й такі наслідки. Ну, це класно сказали, але можливі ще такі наслідки. Окей? Так. То можна застосовувати найфінг як при позиції, так? Так, але орієнтуйся на те, що суддя може бути трошки інакшим. І хитруй. Кажи, що можливі такі наслідки, але вони швидше всього настануть. Але якщо, не дай Боже, не настануть, і є така доля ймовірності, то будемо мати ось це. А твій аналітик потім покаже, що по секрету кажучи, швидше всього твоя штука станеться. Так робить. Окей. На цьому другий блок є питання. Давайте питання, якщо є в мене. Опозиція робить те саме, аналогічно. Опозиції просто не обов'язково притягуватись до першої позиції. Окей? Не можуть найбільш вільні в цьому плані. У них інші цілі. Добре, друзі. Найскладніший, найцікавіший для мене блок. Аналітична промова. Аналітичну промову після мого тренінгу ви навряд чи зрозумієте щось. Він для вас буде абсолютно некорисний і непотрібний, якщо ви не будете грати аналітиком, якщо ви не будете пропрацьовувати ті елементи, про які я зараз говорю. Бажано це робити по свіжій пам'яті, тому дуже рекомендую на цих же вихідних перед Паскою, кожну не в п'ятницю, в четвер можете, попробувати зіграти дебатний раунд десь в клубі і пропрацювати цю аналітику. Аналітика явище дуже цікаве, я його навчився рік після того, як я почав грати дебати. Я не впевнений, що я ще досі його вмію грати. Аналітика – це принципово інший тип вашої промови. Він вимагає дуже твердих нервів. Він вимагає швидкого писання, щоб ви швидко писали. І я буду зараз говорити тільки з позиції того, що я вмію, що я роблю. Можете користуватися цим досвідом. А якщо не хочете користуватися цим досвідом, користуйтеся цим досвідом. Там пишу писати. Я жартую. Ну, там дуже цікаві матеріали, дуже рекомендую цей посібник перечитати. Він весь по розділах. І там все прописано, вправи є і так далі. І так далі. Є пару стратегій. І різні тренери, різні дебатери називають різні кількість стратегій. Хтось називає там 4, хтось 5, хтось 6. Ми не будемо їх рахувати, ми будемо їх по черзі пропрацьовувати. Перший, найбільш поширений класичний спосіб ведення аналітичних промов. Це аналітична промова по клешах. Що таке клеш? Хто знає? Точка столкновення. Правильно. Правильно. Що вважається точкою зіткнення? Якщо є певна биття, і він продовжується на протязі всієї гри. Правильно. Тобто це якийсь такий канатик, який якнайдовше перетягується. Який клеш є найкрутішим в дебатах? Який критерій крутості клешу? Якщо всі 4 столи, Так. він пройшов. Чим довше тягнеться клеш, тим він є найсильнішим. Часто помилка молодих дебатерів, які беруть на озброєння цей тип клешу, що будь-який аргумент, який сказав його напарник, він вважає за клеш. Насправді, якщо клешу не було в грі, краще не використовуйте цей тип аналітичних промов. Може бути такі ситуації, що дебати йшлися
йшли абсолютно в паралелях. Як це може бути? Було певне зіткнення ідей, тобто одні відстоюють економічні принципи, другі відстоюють екологічні принципи, як енергозбереження, наприклад, так? Але напряму вони не стикають ідеї. Тобто ваші опоненти абсолютно не реагують на ваш кейс. Вони кажуть, окей, а в нас є інші думки. І вони далі рубають свої теми. І ви також не реагуєте на їх. Ви далі економіку рубаєте. Це не якісний дебат, насправді, коли відбуваються абсолютно дві паралельні гри. Тобто, якщо ви не можете виокремити жодного клешу з цієї гри, коли ви читаєте аналітику, то очевидно, що дебати були so-so. Чи є це найбільш ефективний спосіб ведення аналітичних промов? Не зовсім, я б так не сказав. Цей тип вас прив'язує до того, що реально відбувалося у цій кімнаті. Ви цю аналітичну промову мусите писати вже, коли ви граєте ці дебати. В той же час, коли аналітику бажано починати прописувати до початку гри. Як це робити, я зараз як це я роблю, вірніше сказати. Як це роблю, я вам розповім. По клешах, ще в двох словах. Зазвичай виділяють 2-3 основні клеші, які перетягувалися різними сторонами. Ваша функція показати, що ваша сторона виграла ці клеші, Б, що ваш тіммейт ввів такий клеш, з яким там опозиція не справилася, або справилася з ним погано, або там нічого не запропонувала. Або ж саме ваш тіммейт поклав кінець тому клешу, який там стрибав мільярд разів, і опозиція вже там здулася. Окей? Це якщо ви говорите по клешах. Чесно, я десь останній раз в цій технології грав, може, 2 роки тому. Дуже давно не використовував, і, якщо чесно, навіть вам нічого не можу порадити. Якось вона так виглядає. Є дещо більш філігранні такі способи ведення аналітичної промови. Вони є дуже класними для судді. Вони є дуже класними, якщо ви відчуваєте, що ваш внесок в гру був трошки слабшим. Аналітична промова – це спосіб у цій кімнаті зрівноважити ваші шанси із першої лінії. Тому що перша лінія з великою долею ймовірності зніме всі вершки по аргументу. Вони швидше всього краще всіх докажуть все. Ваш тімейт не завжди зможе щось викопати або розширити. І тоді вступає в роль значення аналітика. Я роблю другий спосіб, про який я буду говорити. По ключових питаннях. По ключових питаннях. Як це виглядає? Ви ставите собі ряд певних риторичних питань, на які у цих дебатах ви мали би отримати певну відповідь. Оголошується вам тема. Допустимо, ця ж сама тема, мені подобається по відповідь по запитаннях, я вичитав аналітику у темі про європейську армію. Ця палата вважає, ця палата створить єдину армію Європейського Союзу. Нам потрібно поставити 3 питання, на які ми вигідно нам відповімо, і це докаже нашу концепцію. Добре, ставити питання. Прошу? За 15 хвилин? Так. Які би ви питання поставили до цієї теми? Для чого? НАТО. Чого? Обязанность НАТО. Чи що? Підстави. Чому ми маємо? Ми це так зробити? Для чого? Для чого її створювати? Почему Евросоюз может Ну, создать закон- НАТО? Що це нам дасть? Що це нам дасть? Добре. Тепер дивіться. Що ви починаєте будь-який конструктивну промову? Зі статусу кво, зазвичай. Ви продумаєте, що є зараз. Так же саме і з запитанням. Що є зараз? По цій темі. Що є зараз? Немає. А що є? Питання Окремі по Ніна, історії. окей. І як нам видно? І тому все дуже просто. Перше питання. Я би сформулював так. Чи ефективна система НАТО на сьогоднішній день? В цій темі конкретно вона має безпосередньо значення. Причому це питання можна ставити як і аналітику уряду, так і аналітику опозиції. І викручувати собі в ту сторону, яку він собі там хоче. Як це викручувати, я ще зараз поясню. Друге питання, яке би ви поставили? Що зміниться? Якщо ми зробимо європейську. Зачем? Мгм. Угроза, если угроза европейскому. Чи є загроза Європейському Союзу? Взагалі, чому ми обговорюємо цю військову проблематику? Тут є 2 такі ключові питання, вони стосуються безпосередньо статусу кво. Тобто, ці 2 питання, зверніть увагу, воно абсолютно не стосується вашого тіммейта. Воно стосується першої лінії. Це питання першого гравця уряду. Загалом, так? Чи є військова загроза, чи нам потрібно це питання вирішувати? І який є статус-кво, що там з НАТО, яка там ситуація з НАТО? Ви ставите це питання. Перше виписано. НАТО, так? І ви пояснюєте ситуацію в залежності від того, яку ви позицію граєте.
Якщо ви граєте за Європейський Союз, ви пояснюєте, що це найсильніший військовий блок. Якщо ви граєте в опозиції, ви кажете, що це найсильніший блок, не треба створювати альтернативи, не треба його розпорошувати, найбільший військовий потенціал, присутність у всіх глобальних військових конфліктах, причому на чужій території. І ба-ба-ба-ба-ба-ба, врубаєтесь. І тим самим ви повторюєте всі ті тези, які повністю всі сказали товариші на першій лінії, але це відповідаючи на запитання. Ця форма є дуже зручна, тому що вона чітко показує, куди повинна була рухатися ваша система, ваша аргументація. Судді дуже легко орієнтуватися в такій формі аналітики. Він чітко знає, що ви мали доказати. Якби дійшло діло до реально когось збити, я думаю, що в більшості випадків у людини спрацює бар'єр. А ти не думаєш, що тут ще має вагу справа релігії? Думаю, Це також інтимна справа. абсолютно жодна релігія не каже вбивай. Жоднісінька. Я читав на днях лекцію по шаріату, по законах ісламізму, і можемо про це дуже мало подискутувати. Навіть ісламісти, які займаються терористичними актами, не думайте, що вони абсолютно не зомбі, чи вони якісь такі людожери і так далі. У них абсолютно нормальні людські бар'єри, які їм також не дозволяють щось таке. Тобто просто вони настільки вірять в свого Бога, що заради нього вони здатні. Там є елементи зомбізму, справді. Я вважаю ісламізм певною формою такої тоталітарної секти. Розумієш? Там є пару ознак тоталітарної секти. Ісламізм мусульмани їх намагаються дистанціюватися. І в ісламі не пише, що потрібно вбивати. Іслам єдиним, чим відрізняється від християнства, тим, що там прописано право на кровну помсту і право на релігійну війну, на джихад. В той же час хрестоносцям абсолютно нічого не заважало, так же само себе поводити в Єрусалимі. Тобто, з релігією там все дуже складно, я б там не зачіпав. Так? Я говорю про реальні психологічні бар'єри. Кантіанство говорить про те, що ми не готові робити чогось такого, що б ми не хотіли, щоб зробили нам. Якби ми потрапили в таку ситуацію і ми б не сподобались комусь, ми б не хотіли, щоб нас вбили через це. З якихось міркувань, літов і так далі. Це концепція. Вона теоретична, вона не 100%, але на ній можна грати. Аналітичну промову ви можете будувати на якісь із таких концепцій. Їх є багато. Тобто є різні теорії соціальні, є філософії різні, тобто їх багато. Що можна протиставити цій філософії? Зазвичай протиставляють справедливість утилітаризму, де право більшості переважає над правами меншості. Тобто ми готові вбити одну людину для того, щоб забезпечити життя 300. І це справедливо. Дуже просто. Утилітарно. Ми говоримо про те, що сучасне ліберальне демократичне суспільство опирається передусім на справедливості утилітаризму. То, що недовго буде. Я про тренінг. Добре, ми вже потомилися. Я буду трошки пришвидшуватися. Ви відчуваєте, що тема про цінності, вона дуже така близька до теми про філософію. Тут все залежить від того, на якому рівні ви готові дебатувати. Якщо ви на дуже високому рівні, то ви можете дебатувати вже на філософію. Ще 5 хвилин. Якщо ви на трошки нижчому рівні, грайте на цінності. Не зловживайте цим. Не зловживайте цим. Використовуйте це зазвичай, коли ви чуєте, що по матеріалу конструктивному була реально бідонька. Добре? Або коли ви відчуваєте, що ви дійсно дуже добре розумієте ці теми, і ви б хотіли поділитися дебатним світом своїми якимись науковими розробками. Є ще дві стратегії. Про одну дуже коротко. Це стратегія ідей. Є якісь дві ключові ідеї, вони були погано доведені, і ви намагаєтеся їх якимось чином порівняти. І всю аналітичну промову ви якимось чином починаєте її докручувати, дорозкручувати. Не впевнений про ефективність цієї стратегії. Я щось навіть не про те, щоб я її коли-небудь використовував. І навіть не всі підручники її виокремляють, що це якась окрема стратегія аналітичної промови. Остання, це взагалі така, я називаю її потеряна стратегія, стратегія казка. Казка. Ти як до неї відносишся? Наталочка. Що? До чого? До казки в аналітиці. О, вам розказати казку? Я дожила. Прошу. Ой. А ви розбирали якусь тему? Ми так трошки говорили про Європейський Союз, НАТО, але то не про то. Давай про наркоманію, класика жанру. Ні, розумієте, моя улюблена казка, яку я колись читала на першому підйомі, ми розбирали з дебатерами тему, я про наркомана розкажу, але тим не менше, ми розбирали з дебатерами тему, що ця влада легалізує проституцію.
за права нашої сильної половини людства, тому що зазвичай, коли легалізовують проституцію, всі говорять чогось страшного. А тут ми вирішили легалізувати чоловічу проституцію. Ну давайте, чого там? І про які види аналізу вам більше розповідав? Точки зіткнення. Про всі, крім цього. Окей. Це вид аналізу, коли ви говорите, що ви є людиною, однією з тих людей, про групу яких ви говорите, права яких ви захищаєте, і від імені цієї людини починаєте якось аналізувати. Тоді було весело, тому що я виходила і говорила, що я чоловік-проститут і поїхали. Але є достатньо хороший аналіз, який я рекомендую всім подивитися, він є на YouTube, з якого, в принципі, почалося моє електронне знайомство з цим видом аналізу касочки. Уявіть собі, що ви граєте тему про легалізацію будь-яких наркотиків, неважливо. І ви виходите робити аналітику з будь-якої сторони, з позиції уряду, з позиції опозиції. Виходите робити. Шановні судді, шановні учасники, давайте екстраполюємо собі, що я сьогодні є наркоман. Давайте подивимось на моє життя з точки зору тих аргументів, того, що наводилось сьогодні, і що для мене буде краще. От уявімо собі, що в моєму житті нічого не склалося. Я зранку прокидаюся, я не знаю, що робити далі. Єдине, що допомагає мені не накласти на себе руки, це коли я скрутив папіроску, вибрав, і світ навколо мене стає кольоровим. І для мене в даний момент не важливо, як для наркомана, як для всіх інших наркоманів, чи шкодить це моєму здоров'ю, що буде через 10 років, мені не важливо. Мені важливо, що в даний момент я відчуваю себе щасливою. Що в даний момент я не хочу покінчити життя самогубством. Що в даний момент це єдине, що мені допомагає рухатися далі. Йдемо далі. Уявіть собі, що я таким самим чином, таким самим загиблим душам допомагаю. Щодня. Тому що я розповсюджую... Що? Окей. Я швидесенько. Тому що певним чином я допомагаю іншим загиблим душам. І їм так само неважливо. Впливається на їхнє здоров'я, впливається на оточуючих. Головне, що їм це допомагає. І головне, що їм не може допомогти ніщо інше. Ніякі замінники, ніякі гроші, ніякі конкурси, ніякі там малювання, нічого. Допомагає лише це. І до того моменту, поки ми з моїми друзями шкодимо лише собі і не шкодимо іншим, що в цьому поганого? Що в цьому поганого, що коли я наношу шкоду собі, не наношу шкоду іншим, я роблю це свідомий вибір, і цей вибір для мене є позитивним, що в цьому поганого? Ну і, грубо кажучи, на цих аргументів. І відповідно, як ви бачите, для мене ось позиція там уряду, опозиція, хто за кого грав, вона не діє в реальному житті. Вона для мене не важлива. А та позиція, яку захищаю я, вона і дійсно важлива. І тепер уявімо, що я такий тут один. А нас таких тисячі. І це реальна дія, тому що ми вам це показали на таких. І ось так. Ну це аналіз, який неймовірно люблю, але це коли у вас дійсно є одна вагома група, яку ви захищаєте. І це аналіз, який тягне на там, найвищі спікерські, які просто там свої соплі вас цитують і все інше. І я дуже рекомендую навчитись робити саме такі аналізи. А где на Ютубе? А? Ты говорила, в каком-то ролике. Це фінал міжнародного дебатного турніру Fire, здається, 2009 року. Це аналітика від опозиції команди «Їжачки». А який рік перепрошую? Здається, 2009. Ще питання таке. А казку можна використовувати в різні опозиції? Ще раз? Так, в будь-яку сторону.
Ну, просто ви на Ну, інші да, то есть половині и как за використовуєте. правительство можно использовать, и как и оппозицию, да? Так. То есть легко, везде. Будь-який аналіз, будь-який вид аналізу, який вам сьогодні давали, можна використовувати за будь-яку справу. Не, я имею в виду за первый стол. Ні, За, це аналіз. за первую позицию. Ні, це аналіз. Ні, це Це саме аналіз, аналітична аналіз. промова. Да, я понял, но если, например, говорят в целом, в общем, правительство задает тему, что вот это вредно, это там так и так для общества это разрушительно, а ты как оппозиция задаешь тему, Аргумент. что вот если я такой, и, ну, вот, и дальше продолжаю. Просто перестроїти в аргумент. Ну, то есть просто поставить себя, представь себя как член правительства. Да, в чому проблема? А то я можу як і уряд перший, там другий спікер. Да, то есть и первое правительство может сыграть. А, ні, шановні, це виключно аналітики. А якщо я у цьому контексті розкрию деякі свої аргументи, чи аргументи моєї команди? Розумієте, дебати достатньо формалізована гра. І, в принципі, не вітається розкриття в такому варіанті аргументів і контраргументів. Тому, на жаль, я не знаю жодного кейсу, де це проканало. Мені навіть намагалися розповідати про я одинока мати з Уганди, і на цьому базувати кейс. Але поки ви не покажете, що це для більшості важливо або неважливо на аргументах, на прикладах, на чому завгодно, ви не зможете на цьому будувати аналіз. Ну, тобто, якщо не ясно, що це не міністерство інших, ну, Да, ви не можете на цьому А будувати. если, ну, несколько аргументов, играя за первый стол, ты говоришь первый аргумент, говоришь общее значение, глобальное его. Второй ты говоришь сужаешь, а третье, а третье ты говоришь, вот я такой. То есть ты как бы задал темп, дал общую характеристику, назвал какой-то, а потом использовал сказку на первый стол. Как третий аргумент. Якщо ви використовуєте не лише на аналітичній промові і лише в цілому. І лише в таких випадках, коли У вас є хороший тіммейт. так, ну, і чесно, я не знаю, як Наталя до цього відноситься, я би не рекомендував вам цим зловживати. Це якісь такі ситуації, коли ви відчуваєте, що є якісь там проблеми, прогиби, і є можливість якось погратися з цим. Але якщо у вас купа конструктивного матеріалу, з яким реально можна працювати, краще якось з ним Сказка попрацювати. должна долго быть. По-перше, довго, по-друге, продуманою. По-третє, там є казка, вона не просто звучить як казка. Фактично в ній є маркери, Да. важливі Основні поінти. плечі. І тому це важливо. Так. А якщо обрати казку, то треба її тягнути спочатку до кінця? Так. Тобто, а аналіз там... Це є аналіз. Це і є аналіз. Проблема в тому, що не кожен суддя це прохаває. Розумієш? Ну, тобто, якийсь суддя скаже, що це не був аналіз, і його можна зрозуміти з певних позицій, якщо він там ще в 90-х роках читав книги. Буквально останні слова, які я ще хотів сказати, і ми закінчуємо тренінг, запрошуємо вас на каву. Є два дуже класні критерії, які ви в аналітичній промові можете собі пам'ятати. Це ваші тіммейти мають взагалі знати дуже добре, а ви маєте це використовувати. Є дві ситуації. Перша – утилітарна, коли є більшість, і більшість треба захистити. Дивіться, як вона працює. Вона працює у кейсах, де, допустимо, ви захищаєте бідних. Так? А у кейсах, де ви захищаєте, допустимо, екологічні якісь базові речі. Там, де ви повинні захистити більшість в ущерб меншості, це у аналітичній промові ви можете дуже якісно показувати. І опиратися на те, що ви захищаєте більшість, це для вас є цінність. Є другий аспект. Ви можете захищати найбільш дискриміновану меншість. Так? Ви можете там захищати якимось чином гомосексуалістів, чи там чорношкірих в Америці, чи ще когось, чи ще когось. Але вашим завданням є показати, чому саме захист цієї категорії у вашій аналітиці є за цією цінністю і важливим.